Доброго вечора. Ви дивитеся телеканал НТА. В ефірі «Правда наживо». Наші журналісти вже підготували для вас найцікавіші новини, які відбулися сьогодні, 26 квітня. Цю інформаційну годину проведуть Христина Лебедь та Олег Галів. Вітаю. Сьогодні у цій студії говоритимемо про здоров'я дітей. В цьому нам допоможе головний дитячий імунолог Львівщини Лариса Костюченко. Залишайтеся з «Правдою наживо», буде цікаво, і далі мої колеги розкажуть про таке. Сумні роковини. У Львові сьогодні шанували жертв ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Багато помирало вже, що були. Лишилось нас декілька. Згадають, що таке військова служба, кого на Львівщині відправили на перші польові збори. Штабні повістки, після мобілізації, ЗАТО. Прийшла на роботу, я відмовився, взяв ту повістку, прийшов на навчання. Вакцинувати чи ні? В області триває Європейський тиждень імунізації. На кожному флаконі є індикатор якості і є такий, бачите, всередині квадратик. Він має відрізнятися від довколишнього квадратику, він має бути світлий. Сьогодні 31-ші роковини Чорнобильської трагедії. Це найбільша техногенна катастрофа планети. Радіаційне ураження отримали майже 600 тисяч людей. І хоча відтоді минуло більше 3 десятиліть, жертви катастрофи досі пам'ятають ті події так, наче вони трапилися лише вчора. Тему продовжать наші журналісти. До пам'ятного знаку героям і жертвам Чорнобиля сьогодні з самого ранку несли квіти, вінки та запалені лампадки. Так шановували тих, чиє життя забрав зовсім немирний атом. Шостого квітня 1986 року на четвертому енергоблоці ЧАЕС стався вибух, який зруйнував реактор. Будівля частково обвалилася, а у приміщеннях почалася пожежа. Тоді радянський уряд вирішив збирати людей для ліквідації аварії. Їм до останнього не розповідали, куди саме везуть, просто посилали повістки. Подзвонили на роботу, попросили прийти в військкомат. От прийшов військкомат, під наказ розписався. Про те, що насправді відбувалось на ЧАЕС, не повідомили навіть місцеве населення. Пані Людмила розповідає, зранку, як звично, вийшла на ринок і побачила машини, котрі поливали асфальт. Як виявилось згодом, це робили для того, аби зменшити радіаційний фон. Неділю нам сказали, готуйтесь до евакуації. І то нас повідомила хто? Управдом. Нас вивозили туди, за 30-кілометрову зону. Михайло працював на Чорнобильській атомній станції, тому був одним із перших, кому довелось ліквідовувати наслідки аварії. Він розповідає, вибух у реакторі стався через людську недбалість. В принципі, реактор не міг. Його треба було довести до такого стану. Зупинити видік радіоактивних речовин із реактора вдалося лише до кінця травня і занадто дорогою ціною. Опромінення отримали десятки тисяч ліквідаторів. Ігор Гозій – один із них. Чоловік каже, після тих страшних подій захворів на онкологію. В червні місяці нас послали туди слідкувати за порядком. 10 днів більше не дозволяли, тому що радіацію зловили. Багато помирало вже, що були. Лишилось нас декілька. Наслідки вибуху на ЧАЕС відчула на собі не лише Україна, Білорусь та Росія, але й практично ціла Європа. На Львівщині тих, хто стали жертвами радіації, понад 4 тисячі. Сніжана Палащенко, Марія Панчишин, Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА. Аби не забути військові навички, сотня резервістів з Львівщини поїхали на навчання. Чоловіки, які вже брали участь у бойових діях на сході України, будуть відпрацьовувати стрільбу, бойову тактику та надання медичної допомоги побратимам. Більше у сюжеті Алли Федорченко. Перед відправкою до навчального центру резервісти приїжджають до обласного пункту збору вже із наплічниками. А щоб хто бува не прихопив з собою спиртного, особисті речі перевіряють працівники військової служби правопорядку. За резервістами, які їдуть на збори, зберігається їхнє місце роботи та увесь соціальний пакет. А ще за місяць, проведений на полігоні, кожен військовий отримає зарплату – майже 5 тисяч гривень. Такі навчання для резервістів проходитимуть щороку при тих частинах, де вони служили раніше. У комісаріаті розповіли, що ці тренування потрібні на випадок розгортання повномасштабної війни з Росією. У разі, як тільки наступить бойові дії,
бойові дії. Ці громадяни, які зараховані в оперативний резерв, прибувають по першому же викликанню в свою частину, де б вона не знаходилася. На протязі там одної доби. Валерій Кітін має чим поділитися із молодим поколінням. Він пройшов навчання на 4 полігонах, тренувався під пильним наглядом британських та канадських військових. Згодом і сам став інструктором. У складі 128-ї бригади 8 місяців ніс службу на передовій. У свої 54 має бойові нагороди за оборону Пісків та Красногорівки. Щоб ті навики не забувалися, хоч вони не забудуться, свої навики надати молодшому поколінню. Так я старший вже чоловік. Пішов в Афганістан ще в 83-му році. Іван із Жидачівського району працює на заводі. Цієї п'ятниці йому виповнюється 25. Чоловік згадує, що у 2015-му теж святкував свій день народження разом із побратимами, коли йшов на війну. Понад півтора роки відслужив на передовій у 41-му батальйоні. Повістку про збори резервістів отримав за місцем роботи. Прийшла мені повістка після мобілізації за ЗАТО. Прийшла на роботу, я відмовився, взяв ту повістку і прийшов на навчання. До слова, у обласному комісаріаті анонсували травневу мобілізацію офіцерів, які пройшли навчання на військових кафедрах вишів. Спочатку вони пройдуть спеціальну підготовку, а потім поїдуть на службу на схід України. Алла Федорченко, Юрій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА. Вакцини приносять результат. Під таким гаслом триває цьогорічний європейський тиждень імунізації. Лікарі б'ють на сполох. Від інфекційних хвороб щеплена лише кожна друга українська дитина. І хоча вакцина вже є, приблизно 10% батьків і далі пишуть відмову від щеплення дітей. Якщо ситуацію не виправити, спалахів та епідемій не оминути, стверджують медики. Мовляв, вже є і перші дзвіночки. На Львівщині за останні 2 роки кількість недужих на кашлюк зросла в 5. А в сусідніх областях і країнах більше випадків захворювання на кір. Доброго дня. Десятирічна Анастасія повторне щеплення від дифтерії та правця пропустила через відсутність вакцин та трохи занедужала. Як тільки не дозволило здоров'я, пішла на щеплення. Тим паче ситуація із захворюваністю нині ненадійна, каже її мати. Я мама 3 дітей, і я вважаю, що треба оберігати своїх дітей. Цю прививку ми мали зробити в 6 років, її, на жаль, не було в нас в Україні. Ми почули по телебаченню, що вона зараз є, безкоштовно, і зразу прийшли її зробити. Сьогодні всі вакцини від 10 керованих інфекцій є, кажуть у кабінеті щеплень. Батьки можуть переконатися у їхній якості і придатності. На кожному флаконі є індикатор якості, і є такий, бачите, всередині квадратик. Він має відрізнятися від довколишнього квадратику, він має бути світлий. Коли порушений температурний режим зберігання, тоді той квадратик темніє, міняє свій колір, і такої вакцини вже не можна користуватися. За рівнем охоплення вакцинацією сьогодні українці пасуть задніх, і Львівщина, зокрема. Більш-менш захищені тільки 47% дітей. А проти кашлюку, дифтерії, правця щеплена лише кожна п'ята дитина. Ми вже пожинаємо плоди у вигляді зростання в 5 разів. Рівня захворюваності на кашлюк. Враховуючи, що в сусідніх країнах збудник є, а наше населення за підсумками минулого року вакциновано лише близько 33%, абсолютно є підстава говорити про те, що в найближчому майбутньому ми очікуємо зростання захворюваності на кір. Попри наявність вакцин, кількість відмов щеплювати дитину не меншає. Приблизно відмов в області, незалежно від того, є вакцина чи немає, від 8 до 10% від тих, які підлягають на вакцинацію. На обслуговуванні цього сімейного лікаря 260 дітей. Приблизно 20 з них не щеплені чи за станом здоров'я, чи відмовилися батьки. Не щеплені у нас дітей приблизно 10%. Не щеплюють батьки дітей, тому що є недостовірна інформація, яку вони черпають з інтернетів, з інших джерел, і тому приходять до нас і мотивують тим, що не хочуть робити вакцинацію. А ще від дифтерії та правця безкоштовно можуть зробити щеплення і дорослі. Вакцинуватися лікарі рекомендують що 10 років. Жанна Ліщенко, Олег Возний, «Правда наживо», телеканал НТА.
Тема вакцинації, на нашу думку, заслуговує чимало уваги, тож продовжимо її у розмовній студії. Я пропоную зараз усім нашим глядачам, особливо батькам, які дивляться «Правду наживо», відкласти всі свої справи кілька хвилин, послухати цю розмову, тому що у мене в гостях Лариса Костюченко, професор, головний дитячий імунолог Львівщини. Доброго вечора. Доброго вечора. Радий бачити вас в нашій студії, бо здоров'я – це та основа життя, про яку варто говорити, робити це треба часто. От ми вирішили сьогодні взятися знову ж таки за цю тему. Починаємо зі статистики, як на мене, сумної. Україна увійшла в десятку країн світу, які вакцинуються найгірше. Поряд з нами Афганістан, Сомалі, Пакистан, Конго та Нігерія. Тобто в цьому списку Україна є єдиною європейською державою. Так, чому так і чим це загрожує кожному з нас і нашим дітям? Почнемо, мабуть, з того, чим загрожує. Хвороба, від якої ми вакцинуємо, завжди загрожує життю. Тому що від хвороб простих, які не загрозливі, просто не розробляють вакцини, нема потреби. І для того, щоб суспільство було захищене, ми маємо досягнути рівня охоплення цією вакцинацією 95%. Решта 5% вони не постраждають, навіть не будучи вакцинованими, тому що хвороба перестає циркулювати, перестає передаватись від людини до людини. Таким чином, навіть тих 5, скажімо, умовно, хворих відсотків нашого населення, яких ми не зможемо вакцинувати, все одно захищені. Коли рівень падає нижче 80%, ризик епідемії вже з'являється. Якщо в Україні станом на сьогоднішній день від окремих захворювань 20%, 30%, 40% – це катастрофа. Ми в небезпеці. Так? Тобто ми у великій небезпеці, і спалах кашлюка вже є очевидним, тому що в 5 разів це дуже велике збільшення. Але це є першим сигналом до того, що може з'явитись дифтерія, можуть з'явитися інші хвороби, які, про які ми вже давно перестали чути і перестали їх боятися. Так от, ми на порозі того моменту, коли це може знов з'явитися цілком реально. І тоді в небезпеці будуть усі невакциновані. Пані Ларисо, ну вакцинувати дітей починають одразу ж після народження. Які це вакцини, і до 18 років, допустимо, які вакцини повинна отримати дитина, ну і після 18, які люди повинні отримати вакцини також? Значить, український національний календар щеплення передбачає обов'язкову вакцинацію від 10 хвороб. Це є туберкульоз, гепатит Б, абсолютно справедливо, ще в пологовому будинку ми це починаємо. І тоді, починаючи з 2-місячного віку, це є щеплення від кашлюка, дифтерії, правцю, поліомліту, гемофільної інфекції, тоді в річному віці кір, краснуха, паротит. Тоді з певними інтервалами ці вакцинації повторюються. І якщо говорити вже доходячи до дорослих людей, то дорослі люди повинні вакцинуватися що 10 років від дифтерії, правцю. Так, тобто ці два захворювання, вони, на жаль, не є зі стійким імунітетом на все життя. Тобто людина, яка навіть хворіла на дифтерію, вижила, в неї імунітет не буде пожиттєвим. Вона через 10 років, приблизно через 10 років, втрачає цей імунітет. Точно так само працює вакцина. Якщо ми не повторимо, імунітет втратиться. І тому що 10 років навіть дорослим повторюємо. Ну, але все ж таки починати треба з малку це робити, бо якщо ти навчишся і навчиш своїх дітей, сам будеш це робити, відповідно, тоді ризик небезпеки є набагато нижчий. Тобто в нашій країні є одна така поширена хибна думка, хай дитина трошки підросте, а от тоді ми почнемо. Це дуже хибна думка, тому що у всіх країнах світу календарі вакцинації зміщають до більш раннього віку. Так? Тобто, допустимо, років тому, я знаю, 15-20, в Україні ми починали старт вакцинації від коклюшу, дифтерії, правцю в 4 місяці. Потім було зміщено на 3 місяці, тепер і зміщено на 2-місячний вік. Бо чим менша дитина, тим більша загроза інфекції. Наприклад, смертність від кашлюка є найбільш високою на першому році життя. Тому ми дуже зацікавлені захистити, власне, маленьку дитину. Чим вона старша, тим, в принципі, ризик менший від кашлюка. А от для маленької дитини цей ризик колосально великий, тому вакцинація має бути зроблена вчасно. І це відповідає міжнародним стандартам вакцинації. Тобто український календар не придумали в Україні. Ми робимо за кращими європейськими стандартами. Пані Ларисо, але якщо ставимо в ряд Україну і інші європейські держави, то ми розуміємо, що в нас, для прикладу, дуже часто не вистачає вакцин. От ми, знову ж таки, ми про це повідомляємо, люди про це чують, що тих вакцин не вистачає, тих і навіть ті, які хотіли б отримати щеплення, не можуть це зробити. Якою є ситуація станом на зараз? Ситуація станом на зараз значно покращилася. Можна навіть так сказати, виправилися, оскільки наприкінці минулого року і цього року закуплено практично все в необхідних кількостях. Люди можуть бути незадоволені і часто шукають кращої вакцини, ніж куплена державою.
І дійсно такі вакцини існують, дещо кращі. Але ці кращі вакцини коштують великих грошей. А люди самостійно можуть їх купляти? Можуть їх купляти, але вони не в достатній кількості є в Україні, навіть якщо є багаті люди, які хотіли б повністю купити, не завжди є можливість. А державні вакцини є доступними. Їхній мінус – більша кількість ін'єкцій. Тобто оці кращі зарубіжні – це, скажімо, коклюш, дифтерія, правець, поліоміеліт, гепатит Б, гемофільна інфекція в одному флаконі. Тобто в одній ін'єкції дитина отримує. Якщо користуватися асортиментом державних, то ін'єкцій буде не одна, а три. Так? В тому є недолік. Але ці вакцини безкоштовні, ці вакцини доступні. Тобто говорити про ці вакцини зле нема підстав, тому що вони є абсолютно якісні, вони пройшли перекваліфікацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони відповідають стандартам світовим якості вакцин. Повернемося до нашої розмови. У нас на каналі працює дуже багато мамусь, які хвилюються за здоров'я своїх дітей, і вони мені от дуже багато написали запитань, які я обов'язково вам задам. Але перед тим ми ще запитали у львів'ян, як вони ставляться до вакцинації і чи вакцинували та чи вакцинують своїх дітей. Пропоную послухати. У мене з першою дитиною не щіплювала, бо часто хворіла, відповідно, не було як. Ти все? То, що в роддомі вщепили, ти все. Я сама є лікарем і тому беру активну участь у пропаганді того, щоб дітей обов'язково потрібно щеплювати. Коли щеплювала, дитина вже виросла. Зараз тою темою не цікавилася. Щеплювала. Всі дитячі прививки, які були зроблені дитині. Мого чоловіка знайомий щепив свою дитину від поліоміеліту, і дитина ходила після цієї прививки, перестала ходити. Я не знаю, чи це потрібно, чи не потрібно, але частково ми робимо, крім гепатиту. Продовжуємо розмову про вакцинування з Ларисою Костюченко, професором, головним дитячим імунологом Львівщини. Ну, почули ми, які думки у львів'ян, вони різняться. І дійсно, хочу сказати, що от навіть багато моїх знайомих говорять про те, що бояться батьки не настільки навіть, напевно, самої вакцини, як того, чи правильно вони зберігаються в українських лікарнях. Бо ми розуміємо, що реформується зараз у нас система охорони здоров'я, але є різних багато нюансів, через які батьки дійсно бояться вакцинувати своїх дітей. От де є... Ну, напевно, ймовірність того, що таки не буде жодних там непоправних випадків після того, як дитину вакцинують. Ну, скажімо так, я в цій галузі працюю вже 25 з хвостиком, може навіть років, так? І будучи на цій посаді, всі побічні випадки, які трапляються внаслідок чи після вакцинації, розглядаються власне нами. Тобто комісійно, і я беру участь. За весь той час я не зустрічала ситуації, коли вакцина насправді зашкодила дитині. Так? Тобто, ну, от це, я вас можу перебити. Оце, що ми чули, що одна жіночка розповіла нам про те, що ходити. По випадку та, з її перестала знайомими. Ходити. Значить, якщо дитину на першу дозу взяти вакцину ОПВ в краплях від поліоміеліту, це буде жива вакцина, яка 1 на 2,5 мільйона введених доз може дати розвиток паралічів. Ці паралічі є зворотніми, так? Тобто вони минають через декілька місяців. Тобто дитина не може залишитись інвалідом, навіть якщо вона та 1 на 2,5 мільйони. Так? Друге, український календар не передбачає на перші дози введення вакцини ОПВ. Тобто перші дві дози мають виконуватися ін'єкційною вакциною, і тільки починаючи з третьої дози можна використовувати вакцину живу. Тобто перші дві дози вони створюють уже в організмі дитини імунітет до даного збудника, і тоді, коли на третю дозу ми застосовуємо вакцину живу, вона має... дитина вже має захист від збудника, а значить і від живої вакцини теж. І нічого не повинно ставатись. Так? Тому в даному випадку ну, ми говоримо про речі, які я не бачила, не знаю нюансів, і ця жіночка, мабуть, не знає нюансів. Але є маса випадків, коли абсолютно не зв'язану ситуацію хочуть зв'язати з вакциною. Так? Тобто, ну, я як імунолог дуже часто чую ту фразу. От ми коли провакцинували дитину, то за місяців 3 або за місяців 6 щось там почало відбуватися, ну зовсім не зв'язане з вакцинацією. Але люди схильні прив'язати це до вакцинації. Насправді зв'язку не існує, тому що все, що може бути зв'язано з вакцинацією, десь колись в світі втраплялося. Так? І все воно є освітлено в, навіть в документах українських, що в тягу, там, скажімо, перших 48 годин може піднятися температура. В тягу, наприклад,
там 9-10 дня після вакцинації кір, краснуха, паротит може піднятися температура і з'явитись висипка. Це мене за 2-3 дні, переживати не треба. Тобто всі ці побічні явища ми добре знаємо. А все, що не вписується в ці стандартні побічні явища, воно ними не є. Пані Ларисо, маю ще кілька запитань, маємо дуже мало часу, коротенько, про те, кого з дітей не можна щеплювати. От кажуть, що дітей, в яких якісь там синдроми і тому подібне. Чи так це? Ну, так, звичайно, є окремі пацієнти, які не можуть бути щеплені. І, власне, про цих людей також варто подбати, коли ви вирішуєте свою здорову дитину не вакцинувати, так? Тому що захист не тільки персональний, а захист тих дітей, які не можуть бути вакциновані, досягається завдяки суспільній свідомості здорових дітей, батьків здорових дітей, які мають бути вакциновані. Отже ж, до протипоказів є дуже небагато, насправді, протипоказів. Це є певні типи імунних дефектів, коли дитина або не відповість на вакцину, або жива вакцина її навіть може зашкодити. Цих дітей в нашій області небагато, і всіх ми їх знаємо по прізвищах. Так? Тобто це є серйозні, поважні діагнози. Далі. Наприклад, протипоказом є вагітність, але ми не говоримо про дітей, так? Причому не до всіх хвороб. Вагітних в багатьох країнах світу щеплять від грипу. В нас теж в наказі передбачено щеплення від грипу для вагітних. Тобто це не є категоричний протипоказ до всього. Далі. Якщо наявні в загостренні тяжкі, серйозні хронічні захворювання, наприклад, онкохвороба, наприклад, загострення іншого хронічного захворювання, воно становить тимчасовий протипоказ, допоки пацієнту не стає краще, поки він не входить в ремісію хвороби. Тобто так, це протипоказ, але він тимчасовий. Далі є ще категорія дітей з неврологічними тяжкими порушеннями. Так? Тобто там, де є тяжкі прогресуючі неврологічні захворювання, цих дітей ми не вакцинуємо. Пані Ларисо, останнє запитання на сьогодні, чи, напевно, крайнє, не останнє. От, для прикладу, я там майбутній тато. В журналістиці дуже часто прийнято переводити будь-які ситуації на себе і відображати себе в цих ситуаціях. Переконайте мене, чому я повинен прийти в українську лікарню, ну, напевно, більшість наших глядачів переконайте, зі своєю майбутньою дитиною і зробити їй те щеплення, і чому я повинен довіритися українським лікарям? Бачите, по-перше, ви не дуже маєте альтернативу. Альтернатива може бути, якщо ви візьмете свою дитину і, припустимо, поїдете за кордон. Але тобто це допущено? Це допущено, чому ж ні? Ви можете з'їздити до Польщі і там вакцинуватися, але вам прийдеться з'їздити далеко не один раз і потратити колосально великі гроші на це, що тут вам гарантує держава безкоштовно. Тобто це є перші фінансові видатки і великі невигоди, тому що на маленьку дитину двохмісячну навряд чи ви маєте документи на виїзд за кордон от вже в тій хвилині. Так? Тобто тут не дуже реально. Так? Щодо переконання, треба пам'ятати, що ризик хвороб, від яких вакцинують, це є ризик для життя або втрати здоров'я. Тобто ризик від вакцини незрівнянно менший, ніж ризик від хвороби, якою дитина може захворіти, якщо залишиться невакцинованою. Часто я кажу, що пробувати залишитись невакцинованим в нашому суспільстві – це, знаєте, як проїзд за чужий рахунок в транспорті. Ми думаємо, що всі довкола нас провакцинуються, і от моя дитина, якщо залишиться невакцинованою, з нею нічого не станеться. На жаль, в нашому суспільстві зараз так не вийде, тому що невакцинована є більшість, а вакцинованих є меншість. Так? І тому всі оці невакциновані, вони опиняються під колосальною загрозою хвороби. Тому, властиво, ми змушені вакцинувати. Ми мусимо поступити так, як поступає цивілізований світ. Тобто, якщо ми хочемо попасти в Європу, ми мусимо жити по-європейськи і в цьому питанні теж. У мене є велика підозра, що скоро нам перекриють кордон з Європою не тільки тому, що ми не відповідаємо там економічним стандартам, а і стандартам їхньої вакцинації також. Епідеміологічної безпеки від інфекційних хвороб ми також не відповідаємо. Ми їм почнемо привозити хвороби. І це буде насторожувати наших найближчих сусідів. Ну, будемо сподіватися, що до цього справа не дійде. Ті, хто дивились сьогоднішній наш ефір, вибір за кожним із них. Я просто нагадаю, що Лариса Костюченко, професор, головний дитячий імунолог Львівщини, була нашою гостею нашої студії сьогодні. Дякую вам за те, що завітали. Медики кажуть, треба вакцинувати дітей і треба вакцинуватися упродовж цього життя. Знову ж таки, вибір залишається за нами, але я наразі передаю слово Христині. Одне забрали, інше й не чіпали у мікрорайоні Рясне. Таки прибрали непотріб, який у понеділок посеред поля виконав один із працівників Львів спецкомтрансу. Та вже невдовзі активісти виявили неподалік нове звалище побутових відходів. Більше у сюжеті Вікторії Хоми.
Ось те саме місце, де у понеділок ввечері сміттєвоз Львів спецкомунтрансу незаконно скинув сміття. Чоловік тоді пояснив, що він, мовляв, заблукав, а побутові відходи висипалися випадково. Чому працівник міського комунального підприємства викинув непотріб у житловому районі, ми намагалися дізнатися у директора Львів спецкомунтрансу Тараса Стефанишина. Та журналістам правди наживо протягом цілого дня зробити цього так і не вдалося. На жаль, вони не мають сьогодні можливості прокоментувати. Ми ж шукали, хто би ще міг бути. Ну, наразі в нас просто було дуже багато наград, теж ніхто не підтвердив, чи може бути сьогодні, чи не може бути. Тому довелося звертатися у Львів спецкомунтранс з інформаційним запитом. Мешканці Рясного кажуть, що горе-водія знову бачили на тому ж сміттєвозі вчора. А ще показали, що понеділкове сміття ввечері таки прибрали. Проте зробили це 8 працівників місцевого ЖЕКу. А це вже інша територія, також неподалік Сільмашу. На Великодні свята мешканці Рясного поблизу свого блокпоста побачили ось таке незаконне звалище. Воно простягається на кілька кілометрів. Активісти запевняють, взимку таких кучугур непотребу на цій території ще не бачили. А от нещодавно були неприємно здивовані. Отаку ми маємо картину. Тобто будь-який заїзд, який є на території Сільмаш, там декілька якби карманчиків є, і кожен карманчик заїжджені були машини, і висипані тут сміття. І ти йдеш, і ти бачиш, ти йдеш вже 50 метрів, 100 метрів, що ти вже йдеш вже кілометри, і все то сміття, і сміття по одній стороні, по другій стороні. Гори непотребу тут різні – будівельні, побутові та харчові. Мешканці Рясного кажуть, що сміття вивозили сюди протягом тривалого часу. А нечистоти, що розкладаються просто неба, приваблюють птахів. В чому воно полягає загроза? Значить, будь-яке не має бути ніякого сміттєзвалища, ніякого скупчення сміття, тому що це приваблює птахів, які в свою чергу можуть бути загрозами польотів, особливо в цьому напрямку, тому що тут, де глісада, це така коротше лінія посадки літаків. А це вже переповнені контейнери у місті на вулиці Мучній, поруч із помешканням мера Львова Андрія Садового. Тут їх не вивозили вже кілька тижнів. Дуже рідко прибирають, тобто там зазвичай смітники дуже багато сміття на них. Я би сказав, що якщо би взяти за норму прибирання, от нормально, так як було там 2-3 роки тому, то погано прибирають, дуже погано прибирають. Ну зараз ніби як воно не заважає мені там чисто теоретично жити, так, але коли от буде тепліше, то напевно буде смердіти. А на іншій вулиці Ніжинській, яка також неподалік дому очільника Львова, ситуація трішки краща. Видно, що контейнери нещодавно очистили. Ми виносимо сюди сміття, то вивозиться, ну принаймні з того, що я знаю, що чоловік каже, то часто тут нема великих гір. До слова, сьогодні у ратуші відзвітували, що в місті переповнені 276 сміттєвих майданчиків, тобто майже третина. Вікторія Хома, Віктор Семратович, «Правда наживо», телеканал НТА. А зараз ми йдемо на коротку рекламу, втім залишайтеся з нами, адже журналісти «Правди наживо» підготували ще чимало цікавого, зокрема про таке. Без жертв на Сиховій горі закинутий вагончик та суха трава. На щастя, вогнеборці оперативно ліквідували займання, і через 20 хвилин з моменту повідомлення о 17:07 займання повністю вже було ліквідовано. Музика, що об'єднує, до Львова завітав один із найвідоміших світових диригентів. Я постійно працюю із музикою. Я її намагаюся з кожним разом все більше і більше пізнавати та розуміти. Усі дороги ведуть до Канади. Хто з львів'ян поїде на чемпіонат світу серед військовослужбовців, що отримали поранення у зоні бойових дій. Команда суперника себе досить показала на високому рівні, тому що вони вже, наскільки я знаю, досить давно вже займаються. Це «Правда наживо», ми продовжуємо. Пожежа посеред міста дивом обійшлося без жертв. Вчора ввечері полум'я спалахнуло на проспекті Червоної Калини. Там горів закинутий вагончик, вогонь швидко перекинувся на траву. Рятувальники викликали мешканців, які живуть поруч. Завдяки цьому вдалося уникнути масштабних наслідків. Наразі встановлюють усі обставини події. На щастя, вогнеборці оперативно ліквідували займання, і через 20 хвилин з моменту повідомлення о 17:07 займання повністю вже було ліквідовано.
В'язнів утримують у жахливих умовах. Такі результати чергової перевірки прокуратури камер СІЗО у Дрогобичі та Пустоматах. Серед них неналежні умови тримання, відсутність постелі та посуду, душових та протерміновані ліки, а також ненадання необхідної медичної допомоги. А ще в ізоляторах тимчасового тримання відсутні дезінфекційні камери та санітарні приміщення. Через відсутність належного контролю в'язні з передачами отримали мобільні телефони та інші заборонені речі. За цими фактами розпочали службове розслідування у СІЗО. За останній рік на Львівщині виявили чимало порушень у тюрмах. Через це вже звільнили 18 працівників спецустанов. Музика без кордонів. До Львова завітав один із найвідоміших світових диригентів Сігізвальд Койкен. Бельгійські маестро та львівські оркестранти готують унікальний та неординарний концерт – твори світових класиків у незвичній обробці. Більше у сюжеті Мар'яни Оленської. Відчуття ритму, майстерність та відточування нот до деталей. Бельгійський диригент Сігізвальд Койкен знає, як здивувати глядача. Немає ніякого секрету. Потрібно просто дивитися на ноти. Я знаю, як вони звучать. Потрібно добре їх читати та відчувати. Якщо чую, що щось не те, пробую знову, доки не буде ідеальне звучання. Сігізвальд Койкен – жива легенда світової класики. 73-річний фламандський скрипаль, альтист та диригент є володарем численної кількості унікальних записів. Він заснував оркестр Le Petit Band, який успішно концертує у найпрестижніших залах світу. Його особливу манеру впізнають поціновувачі музики. Маестро уважно ставиться до деталей, артикуляції та звуку, поєднуючи це із глибоким знанням епох та почерку того чи іншого композитора. Я постійно працюю із музикою. Я її намагаюся з кожним разом все більше і більше пізнавати та розуміти. У кожного композитора є чого повчитись. Класична якісна музика робить мене щасливішим. До Львова бельгійський маестро приїхав вперше та з особливою ціллю. Тут із нашими музикантами готують унікальний концерт. У програмі три твори світових класиків – 38-ма симфонія Моцарта, 8-ма симфонія Бетховена та 2-га серенада Брамса. Родзинкою є те, що виконувати їх будуть без скрипок. Це дійсно дуже чудова програма концерту. Ми практично щодня проводимо репетиції, і диригент надзвичайно чудовий. З ним комфортно працювати, а його музичні інтерпретації дійсно заворожують. Попри те все, що людина має світове визнання, ця людина дуже проста і з нею приємно працювати. Кожен твір розбираємо дуже чітко, серйозно, і кожне місце, тобто досить так турботливо він ставиться до кожного свого твору. Мені дуже приємно працювати з цими молодими людьми. І це чудовий приклад того, що музика – це міжнародна мова, яка зрозуміла усім. Ці три твори будуть звучати так, як вони були написані. Я, як диригент, не маю права вносити свої корективи у такі величні твори. Моє завдання – зробити так, аби люди почули саме те, що хотіли передати великі автори. Загалом на одній сцені гратимуть 30 музикантів на духових та струнних інструментах. Відтак, задля такого дійства довелося збільшувати оркестр. Ми розширили склад, оголосивши всеукраїнський кастинг. До нас зголосилося багато десятків молодих музикантів, і, власне, розширений склад оркестру також є частково із тих музикантів, які зголосилися. Це музиканти з Києва, з Харкова. Насолодитися класикою можна буде лише один день. Відбудеться концерт уже цієї неділі у будинку камерної та органної музики. Початок о 19-й годині вечора. До речі, ажіотаж на дійство неабиякий. Вільних квитків практично не залишилось. Я надію, що на цей концерт прийде багато молодих людей. Тому що у Бельгії, на жаль, та в Європі глядач потрохи сивіє. Аудиторія, яка полюбляє класичну музику, надто стара. Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко. Правда наживо. Телеканал НТА. Відзнака для обраних українського перекладача та письменника Андрія Судомору нагородили премію «Глоцький скарб». Вручили її у Львівському музеї Івана Франка. На урочисту подію зібралися десятки місцевих науковців. Бо окрім нагородження, письменник прочитав для присутніх лекцію на тему «Усмішка». За словами організаторів, Андрій Судомора – один із найвідоміших українських сучасників, які оновлюють та збагачують мову і надихають своїм прикладом змінювати Україну на краще.
Цьогоріч її удостоєний Андрій Олександрович Содомора, відомий не лише як перекладач і знавець античної культури, а як оригінальний письменник і мислитель. Мені здається, що це дуже знакова подія і що вона є для нашого музею високою честю. Для мене особливо приємно, коли я відчуваю, що те, що я пишу, знаходить відгомін в душі іншої людини. Це для мене найцінніше. Ну, а премія – це визнання того. Більше про премію, якою нагороджують відомих українців сучасності, вже за мить будуть говорити у розмовній студії. Наш гість Григорій Гусейнов, фундатор премії «Глодойський скарб», письменник, редактор з міста Кривий Ріг. Я вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Пане Григорій, ну дуже цікава є історія того, як власне ця премія створилася. Не хочу розповідати її сам, думаю, що буде набагато цікавіше дізнатися це з ваших вуст. Отож. Я 2006 року, це вже майже 11 років назад, отримав цю премію. Це було 100 тисяч гривень. І я вирішив, що от якось ми вже втомилися від того, що держава, а це конкретні люди в якихось кабінетах, визначають, хто найкращий письменник, хто найкращий композитор, художник, і якимось чином, маніпуляціями, чи так, якесь дуже чесно, і вручають свої нагороди державні. І ми вирішили, що мусить бути якийсь перехід в якусь демократичну царину. Альтернативна премія, так би мовити. Альтернативна, скажімо. І ми от з того часу, вже оце в 11-те, вручаємо таку премію. Це 15 тисяч гривень. Тоді це було 3 тисячі доларів, сьогодні це, на жаль, тільки 500 доларів. А чому саме така назва? Назва походить від назви містечка в степовій частині України, на Херсонщині, вона називається Глодоси. Своєю специфічною історією, і звідти родом моя мати. Але трапилась така десь в 60-х роках подія, що хлопець пас за селом худобу, копнув грудку землі, звідти посипалось скіфське золото, і так його було багато, що сьогодні це один із визначних скарбів музеї, який є от в Києво-Печерській лаврі, і всі на нього звертають увагу. І потім тут слово є «скарб». І я завжди кажу, що ми, наскільки в нас багатющий народ, наскільки він багата ця вся територія, що ми помаленьку, так якби кожен копав грудки землі, то ми знаходили б і матеріальні, і духовні скарби. Так, але тут вже, напевно, більше про духовні скарби, такі, зокрема, як твори, які пише Андрій Содомора. Як вдалося популяризувати цю премію? Адже ми розуміємо, що Україна держава велика, в нас є багато різноманітних премій, відзнак, нагород. Як вдалося її популяризувати? І як ви відбираєте людей, які повинні стати її власними? Ну, один я не відбираю, є ціле коло таких людей. Там, скажімо, академік Євген Попович, академік Микола Жулинський, там лауреати Шевченківської премії, там Микола Михайло Федотович Слабошпицький, ціле коло людей, і ми просто радимося. І так воно вийшло, що вже маючи там 14 лауреатів, ці всі люди якимось чином розхитують соцреалізм, бо вони в більшості не інфіковані соцреалізмом, і роблять щось таке для того, щоб утверджувалось нарешті нове слово, модерне. Цьогоріч це Андрій Содомора. Чим він вас особисто вражає найбільше, як, напевно, постать в історії України, в історії української культури? Фактично він легенда, тому що так трапилось, що він починав всю літературну свою діяльність з перекладів, і приблизно 25 років він нічого не писав свого. І от передчутті незалежності в кінці 80-х років він написав перший свій художній текст, це була повість, присвячена Овідію. Ну, здається, вже так пам'ять у мене сьогодні втомлений. І він повіз цю повість Григорію Кочеру, відомому нашому перекладачу, і той був захоплений від цього. І він вирішив, що треба продовжувати. Це було на початках, ще не було незалежності, а він от відкрив оці ніби шлюзи. І ці всі його тексти, вони відрізнялись разюче від того, що писались до цього. На вашу думку, от є премія «Глодойський скарб», є багато інших премій. Чи достатньо сьогодні в Україні відзначають тих людей, які справді, ну, пишаються Україною, і відповідно Україна мала би пишатися цими людьми, які відкривають нові двері, переходять кордони і, власне... Ні. На жаль, духовність, культура, література, будь-яке мистецтво, музика, живопис і ці люди, які творять, як правило, це не є люди там з великими достатками. Вони або взагалі нікому не відомі, або відомі тільки в якихось вузьких колах.
їх швидше десь там вже дізнаються про них, там живопис, якісь книжки перекладають, а потім вони повертаються сюди. І то не є рецептом, що це дасть їм якусь там популярність або відомість. Ні. Ми, на жаль, сьогодні живемо якимись іншими моральними вимірами, які не є духовними, а більше все-таки схиляємося до якихось матеріальних речей. Ну, а чому так стається? І де ми недоопрацьовуємо як суспільство, як, напевно, якась інтелігенція, яка повинна? Ми, по-перше, не даємо грошей. Мистецтво це вимагає колосальних грошей. Чому у нас стояло кіно? Десятиліттями, 2,5 десятиліття незалежності, у нас нема кіно, ми ніби якась така страшна, якась забита, нещасна держава. Але сьогодні прийшли в кіно молодь, і вони поставили за мету, що от ми доб'ємося. І почалось з того фактично, що вони поїхали в АТО, одні з перших, і зуміли довести свою необхідність цій державі. От держава дала там якісь сотні мільйонів доларів зараз на кіно. А от в літературі цього немає, в музиці цього немає, держава не бачить їх. Пане Григорію, ви згадали тему АТО, дійсно болюче для всіх нас питання. Чи може бути такий розвиток подій, що десь в майбутньому в Україні з'явиться в літературі окремий напрямок, який буде присвячений, власне, цій тематиці, тематиці війни на Україні сучасній? Так точно з'явиться, тому що в нас вже є приклади. По суті, сьогодні в світі, а в Європі це, напевне, найвідоміша і найяскравіша література – це література балканських країн. А пройшло там 10 років приблизно після закінчення війни. І книжки ці просто як народжуються і читаються, і це неймовірна література. Ми сьогодні в нашому журналі даємо переклади. А пройде 10 років, коли закінчиться нарешті це страхіття в нас на Сході, а є сили, які готові сьогодні вже осмислювати те, що відбувається. А воно відбувається не тільки в тому, що хтось гине, а хтось, на щастя, виживає, а в тому, що міняється психологія українців. Мусимо закарбовувати в історії ті знаменні дати, які відбуваються в Україні. Мусимо дякувати тим людям, які, власне, популяризують цю історію. І, зокрема, дякуємо вам за те, що є фундатором тієї премії, яка відзначає таких людей. Нагадую нашим глядачам, Григорій Гусейнов, фундатор премії «Голодоський скарб», письменник, журналіст та редактор з міста Кривий Ріг, був нашим гостем сьогодні. Дякую ще раз вам за те, що завітали, і ми повертаємось до інших тем. А інформаційну годину «Правди наживо» продовжать новини спорту. Гандболістки львівської галичанки достроково оформили чемпіонство України. В Ужгороді львів'янки зіграли матч другого туру фінального етапу Суперліги. На тур львів'янки їхали у якості фавориток із відривом від найближчих суперниць ужгородських Карпат у 8 очок. Сьогодні підопічні Тетяни Штефан та Анжели Савченко здобули впевнену перемогу над херсонською дніпрянкою із рахунком 33-16 та стали недосяжними для найближчих переслідувальниць. Поки гандболістки змагаються в Ужгороді, Львів приймає турнір із баскетболу на візках. У Палаці спорту будівельних спортсмени змагатимуться впродовж 2 днів. Перші ігри побачила Софія Войцехівська. Юніон Баскет святкує день народження. Рівно рік тому команда лише почала існувати, а вже сьогодні бере участь у своїх перших змаганнях. Спочатку львів'яни зіграли із харків'янами. Обидва суперники показали хорошу боротьбу і завершили поєдинок із приблизно рівним рахунком – 30-26 на користь гостей. Команда суперника себе досить показала на високому рівні, тому що вони вже, наскільки я знаю, досить давно вже займаються. Вони вже, можна сказати, вже виступають по різних турнірах, а у нас перший турнір тільки, то з невеликим відривом зіграли. 5 років поспіль в Україні не було змагань із баскетболу на візках. Дуже радіє їх відновленню харків'янин Максим Мішин. Якщо львівська команда святкує лише першу річницю створення, то у Харкові цей вид спорту зародився ще у 1994-му. Впродовж 5-річної перерви у турнірах спортсмени не переставали тренуватися. Ми є родоначальниками розвитку баскетболу на візках в Україні, 5-кратними чемпіонами України. Давно вже займаємось і намагаємось передати свій досвід новим молодим командам. Дуже раді знову брати участь у змаганнях. Перша команда «Юніон Баскет» зіграла матч, на майданчик вийшла друга. Після настанов тренера львів'яни обіграли киян 50-0. Баскетбол на візках – спорт не лише для чоловіків. Команди тут змішані. Одна із львів'янок Олена Хар займалась баскетболом ще до травми. Тепер рік грає у «Юніон Баскет». У нас чоловіки такі обережні.
бережуть нас, щоб нас не перекинути. У змаганні взяли участь 4 команди – з Харкова та Києва, а також 2 зі Львова. Хочемо його зробити в майбутньому традиційним, щоб Львів постійно приймав такі турніри. І чекаємо наступний раз гостів з-за кордону. Це якби для нас такий тренувальний турнір, скажімо так. Ми хочемо завести до Львова іменно якусь європейську лігу, тобто щоб це був дійсно класний чемпіонат. Команди грають за коловою системою. Переможцем турніру стане той колектив, у якого в підсумку буде найбільших перемог. Софія Войцехівська, Олексій Рапіта, Правда Спорт, телеканал НТА. А поки в баскетболістів змагання у розпалі, стрільці тільки розпочали боротьбу за чемпіонство України. У нашому місті стартує всеукраїнський чемпіонат із кольової стрільби серед спортсменів 97-го року народження та молодших. Кульовою стрільбою Дмитро займається 4-й рік та вже має певні здобутки. На попередніх змаганнях отримав 1-й розряд. Тепер поставив для себе нову мету. Хоче виконати норматив кандидата в майстри спорту. Стрелити треба файно, підготуватися, файні пулі підібрати та й себе підготувати. Зброю так само. На змагання до Львова Анна приїхала вже вдруге. У горішніх плавнях займається стрільбою всього півроку. Каже, їй це дається легко. На попередньому турнірі дівчині забракло всього 2 балів, аби виконати норматив кандидата в майстри спорту. Тому на цьому чемпіонаті хоче досягти задуманого. Найбільше я працювала над стандартом. Там лежачи, стоячи стріляла, бо в мене поки не дуже гарно виходить. Приїхала сюди позмагатися. Тут дуже гарна конкуренція. Мені тут дуже подобається. Один раз я тут уже була, тут навіть стріляється краще. За всеукраїнську першість борються понад 270 спортсменів. Це стрільці зі всіх областей, окрім Луганської та Криму. Виконують вправи із малокаліберних пістолетів, гвинтівок, як у приміщенні, так і на відкритому повітрі, по рухомих та нерухомих мішенях. Ми відбираємо команду, підбираємо, і хто вже фаворити, ті тренуються до чемпіонату Європи малокаліберний і чемпіонат світу буде серед юніорів. Так що в них задача така, щоб показати кращі результати і попасти в склад збірної команди. У збірну України потраплять лише по 3 спортсмени із кожної дисципліни, тому конкуренція велика. У перший день чемпіонату учасники лише пристрілюються. Змагатимуться від 27 квітня до 2 травня. Софія Войцехівська, Іван Мазуренко, Правда Спорт, телеканал НТА. Канада на обрії. 4 львів'ян поїдуть на ігри «Invictus» до Торонто. Це змагання серед військовослужбовців, які отримали поранення у зоні бойових дій. В Києві завершився всеукраїнський етап, де відібрали 15 найсильніших спортсменів. Вони представлятимуть нашу країну на змаганнях у Торонто. До складу національної збірної увійшли аж 4 львів'ян. Це Катерина Михайлова, Дмитро Сидорук, Роман Панченко та Дмитро Афанасів. Загалом члени львівської команди здобули 10 медалей, з яких 5 золотих. Одну з них у скарбничку львів'ян поклав Михайло Ляля. У нього 2 місце у веслуванні на спеціальних тренажерах. Я теж задоволений іграми, задоволений те, що я туди попав, задоволений те, що ми були на концерті. Для нас був концерт спеціальний. Багато було нових людей, багато побачив знайомих своїх в Києві. Задоволений дуже, що я почав по країні їздити. Сильні духом спортсмени, яких не зламала ні війна, ні травми, гості із сьогоднішньої нашої студії. Так, дійсно, Христина, у нас в гостях люди, яких ми називаємо Нескорені. Це Дмитро Сидорук, учасник ігор Нескорені, та Катерина Михайлова, учасниця ігор Нескорені. Я вітаю вас в нашій студії. Цікаві ігри Нескорених тим, що вони створені, власне, в паралімпійському стилі. Принцип Гаррі, як всім відомо нам. І в них беруть участь поранені військовослужбовці і пов'язані з ними ветерани у таких видах спорту, як баскетбол на візках, волейбол, веслування в залі та інші. Давайте, напевно, розпочнемо з того, як ви були на війні. Я так розумію, що ви були медичним працівником. Я була парамедиком, але була в складі взводу, тобто постійно на передовій знаходилась. Під час активних бойових дій 2014 року і разом з командиром постійно виконували обов'язки звичайного солдата на передовій, але ще з медичним, з наданням медичної допомоги. Тобто у вас був більш такий обширний обсяг роботи на передовій? Так, якщо звичайний солдат, він тягає з собою тільки набої, гранати і автомат,
то мені приходилося ще тягати дуже багато на собі всякого медичного обладнання, медикаментів для надання домедичної допомоги. Ну, ці ігри передбачені для тих військовослужбовців, які, власне, отримали поранення. Яке було у вас поранення? Це була спецоперація по розблокованню Луганського аеропорту, і ми були, це був населений пункт Лутугіне. Йшли з групою, була зачистка, і попали в засідку. І тоді 10 наших загинуло, також були травмовані. Ну і як я і мій чоловік, тоді ще просто хлопець, ми з ним зустрічались, то отримали травми, мінно-вибухову травму. Це така ж війна, кажуть, що війна народжує справжніх чоловіків, очевидно, війна народжує справжнє кохання в цьому випадку, можливо, так? Але трошки не будемо відхилятися від теми, повертаємось до пана Дмитра. Хочу ще почути вашу історію коротенько з передової, власне, як воно було і як от сьогодні вдалося потрапити на ігри нескорених. На передовій було як весело, гаряче. На передовій завжди гаряче. Так само отримав, між іншим, мінно-вибухове поранення і так само в Лутугіна. І 14-й рік також? 14-й рік, та це було 1 вересня. Так само мінно-вибухове, багато осколків прилетіло. Це вже там руки, ноги, легені на виліт пробило таке. І ми так само, ми якраз перекривали відхід 80-ї бригади з аеропорту. Бачите, і війна ще в цьому випадку народила для нас спортсменів, яким ми можемо пишатися, тому що поїдете представляти Україну до Канади на ігри нескорених. Буде таке питання, цей проєкт «Ігри нескорені» для вас, для людей, які пройшли війну, які дуже багато в своєму житті бачили набагато більше, ніж ми, ті, хто перебуваємо на мирних територіях. Це черговий виток в житті? Це новий подих в вашому житті? Чи це просто можливість проводити дозвілля з користю? От, власне, що воно якби, коли займаєшся спортом, відволікаєшся від якихось ось цих от моментів, з тих спогадів не досить приємних. І ти приходиш на тренування, в тебе є ціль, мета, нові якісь досягнення, тим більше нові знайомства, ми там багато познайомились, ми якби всі були в одному місці, може, але ми так не бачились. З деякими були просто в ефірі нарації, там от по позивним пам'ятаю. Ще там зустрів друзів, з якими лежав в госпіталі, після поранення ми в Києві лежали, і от ми зараз зустрілись, це вже 2 роки пройшло. І спорт мене завжди цікавив. Я люблю переглядати спорт і навіть до мобілізації. Так займався спортом чисто для себе. Там плавання, там в спортзал ходив. А зараз доведеться представляти Україну. Бачите, як життя? Так, як зараз відповідальність якби трошки більше покладена. Тут вже нема ходу назад, тільки вперед. Будемо тренуватись, маємо ще час 4 місяці. Тобто вересні стартує? Так, в вересні буде виїзд до Торонто, і маємо час, і якраз будемо згуртовуватись якось і разом тренуватись, щоб в боротьбі появляється завжди результат. Тобто ми будемо один з одним боротись, ми вже обговорювали це питання, домовились. Будемо собі зідзвонюватись, якось зустрічатись і... Так, про тренування ще зараз поговоримо, але хочу у пані Катерини запитати про те, яка риса з війни не запам'яталася вам найбільше, а можливо допомагає вам сьогодні в спорті досягати високих результатів? Саме риса? Я хочу сказати, що чого війна, ви там навчилися, можливо, загартовує. Війна допомагає в плані того, що вона навчила мене більше, бути більш організованішою. Мене навчило це просто йти до мети, незважаючи ні на що, і намагатись, якщо взяв щось робити, то треба це закінчити, довести до кінця або до перемоги. Вперед до перемоги. Власне, про тренування. Як воно відбувається, як це відбувається часто і де ви тренуєтеся? В мене є можливість тренуватися на спортбазах «Динамо».
Так само і тренер в мене, молодий тренер мене тренує, Володимир Джула. Він в «Динамо» працює, і якраз там є і гарне поле, і зал. Ну і там мені підібрали і лук, можна сказати, зібрали лук мені докупи, бо досить дороге задоволення, як ми знаємо. І так і тренуюся, і в басейн ходжу там до них, і в «Динамо», і стріляю так само, і стадіон. Бо наразі там треную стільки, і деколи ми ж так само ми збирались на такі загальні тренування, то на СКА. А Україна ж вперше приймає ігри нескорених, правда? Так, це перший раз, і ми, як завжди, першопроходці. Першопрохідці, від яких дуже багато насправді залежить, тому що ну, українці в спорті себе показують завжди дуже якісно. Не будемо наводити приклад братів Кличків чи Андрія Шевченка, але ми розуміємо, що, напевно, і тут нам треба добиватися нових перемог, аби про нас знову ж таки починали говорити, про нас згадували як державу. Я дуже дякую вам. Власне, за ті речі, які ви робили на передовій, захищаючи Україну. І дуже дякую вам за те, що зараз ви будете представляти нашу державу на тих іграх, за якими активно стежить ЗМІ, за якими активно стежить світ. Нагадаю нашим глядачам, що в нас в гостях були Дмитро Сидорук, учасник ігор нескорених, та Катерина Михайлова, учасниця ігор нескорених. Ще раз дуже дякую вам за те, що завітали. І продовжуємо. Та... Дякую, Олеже, за передачу слова. Втім, на цьому ми завершуємо нашу інформаційну годину. Такою була середа. Більше новин, усі матеріали випуску та прямі включення журналістів «Правди наживо» ви можете побачити на сторінці телеканалу НТА у Фейсбуці, а також на нашому сайті. Для вас працювали Кристина Лебедь та Олег Галів. Курси валют та прогноз погоди на завершення. Зустрінемося вже завтра і до зустрічі. Партнер прогнозу погоди – туроператор «Primavera Lux». На завтра синоптики прогнозують хмарно з проясненнями погоду, без опадів. Вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 13 градусів. Вдень повітря прогріється до 19 тепла. Тим часом на курортному острові Тенеріф, район Адеха, що на Іспанських Канарських островах, стабільно сонячно та понад 20 градусів тепла. Саме туди пропонує поїхати туроператор «Primavera Lux». Тенеріфа – це ідеальне місце для відпочинку у квітні. Партнер прогнозу погоди – туроператор «Primavera Lux». За курсом Нацбанку долар коштує 26 гривень та 63 копійки. Євро – 29 гривень, а один польський злотий оцінений на 6 гривень та 86 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 80 копійок. Євро продають за 29 гривень 17 копійок, а за один польський злотий доведеться викласти із гаманця у середньому 7 гривень.